У Мостиському районі тут на відпочинковій території стався вибух. Через це загинув 41-річний чоловік. Зараз туди не пускають, там працюють правоохоронці. Зі Львова приїхав двоюрідний брат загиблого. Каже, що на місце вибуху його не пустили. Нічого я не був. Я подивився, там не пускають. Бачите, там все огороджено. Не знаю, я нічого не знаю. Ну, що я можу сказати, як я нічого не знаю. Тимчасовий виконувач обов'язків керівника Нацполіції Львівщини Тарас Сабанюк каже, що 41-річний львів'янин був власником помешкання, поруч із яким стався вибух. В даному будинку він проживав зі своєю сім'єю. Зранку, наскільки ми зараз розуміємо, те, що мав виїхати в місто Львів по своїм бізнесовим справам. Дружина була у будинку, почула вибіг, викликала швидку допомогу, там працівники МЧС, працівників поліції. Загиблий був підприємцем. Останнім часом проживав на території даної, як то кажуть, бази. Займався бізнесом на території міста Львова, Львівської області. Ну, різний був бізнес. Наприклад? Ну, здавав приміщення в оренду. З автомобіль їздив на бензині. Тобто, ну, на рахунок газового балону, зараз ми там до кінця з'ясуємо, що там можливо в машині знаходиться. Зараз я остаточної відповіді не можу сказати. Але, скоріш всього, за все буде основною версією, це не буде навмисне вбивство. За фактом загибелі львів'янина слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.